стол. Шифоль бесспорная наша, попейки с номером, распластанные крылья, в трусах и бутсах, кутельма. Лето в холоде, танцы в холоде, кто на провод? Тишина. Вергун Дмитро, п'ятий Палюх Сергій, другий Бондар Дмитро, 28-й Вакулко Юрій, 18-й Костишин Денис, 17-й Ільїн Олег, 29-й Назарина Єгор, 3-й перший Пономаренко Іван, 15-й Карадура Денис, 21-й Вольфович. Приватний підприємець Шляшко Анатолій. Новокаховський завод плавлених сирів, директор Тищенко Віталій. ТОВ «Каховка Протеїн Агро», директор Ютовець Федір. Інформаційний спонсор міська газета «Нова Каховка», головний редактор Кавун Євгеній. Вчора, 23 вересня. Сімнадцятий Бочак Роман, запасні 12-й Старченко Денис, 16-й Росухатий Вадим. Здорово уходит от двоих. Мяч под левой ногой. Бьет Назаренко.
Матч завершено. Рахунок матчу 1-2 на користь футбольного клубу «Дніпро». Дякуємо футболістам за гарну гру, самовідомість та бійцівські якості на полі. Особлива подяка глядачам та сектору фан-зони за палку підтримку улюбленої команди.